П'ятимісячне немовля рятують від опіків. В Первозванівській школі між семикласниками розгорівся конфлікт. Та коли прозвучать останні дзвінки для кропивницьких школярів? Як завжди, про головне в наших новинах. Добрий вечір. Вбивство через випивку. Кілька днів тому у Новоархангельську компанія чоловіків ввечері відпочивала та випивала. Потім товариші посварилися, один схопив ножа та наніс кілька ударів по тілу іншого хлопця. Той закривавлений почав тікати, але нині підозрюваний наздогнав його та наніс ще одне ножове поранення в тулуб. Від отриманих травм чоловік помер на місці посеред вулиці. На даний час підозрювано затримано, йому вже повідомлено про підозру за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство. За клопотанням прокуратури судом вже обрано підозрюваного міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. У разі доведення вини чоловікові загрожує до 15 років позбавлення волі. П'ятимісячне немовля рятують від опіків у Кропивницькому. Дівчинка наразі в реанімації у тяжкому стані. Мама розповіла, поки на мить відвернулась, півторарічний син перекинув на люльку газову плиту з гарячою вечерею. Як таке сталося, розбиралися наші журналісти. П'ятимісячна Софія нині в реанімації без свідомості. Дихає через апарат. Майже все тіло у пов'язках. Під відділенням чергують батьки малечі разом з двома старшими дітьми. Пригадуючи подробиці трагедії, Віра не втримується. Плаче. Вона там лежала в кріслі шезлонг, ну далі намного від плити. Мала Софійка лежала в люльці на кухні. Півторарічний старший син крутився поряд. Поки жінка готувала вечерю, у двері подзвонив батько, повернувся з роботи. І поки мама пішла відкривати двері, півторарічний син відчинив духовку. Виліз на дверцята і піч перекинулась. Плитою придавило хлопчика, а все, що стояло на плиті, гаряча вечеря з чайником, перекинулось на люльку. І все те їй упало туди за шиворот. Ми швидко муж сина підняли, я малу її забрала. Начали оказывать там первую помощь, вызвали сразу скорую, скорая очень быстро приехала, вообще в жизни не видела, чтобы так скорая приезжала. Півторарічний Давид відбувся подряпинами, а от у Софійки 25% тіла обпечені, 10 з них – глибокі рани. Для п'ятимісячної дитини це критично, кажуть лікарі, тому прогнозів не дають. Провели вже кілька операцій. Залишається кисневозалежним, будується поки що через зонд. Дитина консультується і проводиться оперативні втручання опіковими хірургами. На даний час стан дитини стабільний, але тяжкий. В поліції наразі проводять перевірку, а газовики кажуть, таке могло статися через нерівну підлогу. За правилами така плита ніяк не кріпиться. Батько дівчини говорить, фахівці в квартирі вже все обстежили. Там духовку навіть відкриваєш, так рукою придавлюєш чуть-чуть, і воно просто, воно не тяжела. Що таке може статися, батьки навіть не припускали. Кропивничани ж активно кинулися на допомогу. Хто гроші присилає, хто здає кров. Адже на Софійку чекає тривале лікування і реабілітація. Батьки бояться, що власними силами не впораються. Ми навіть не думали, що так можуть співчувати щиро, ну, просто чужі люди. Не знаю. Дякую велике всім. Батько ж у квартирі тепер планує замінити плиту або якось її закріпити. Анна Гончаренко, Артур Переханян, телевізійні новини CBN. День зниклих безвісти дітей відзначають у світі сьогодні. На Кіровоградщині лише з початку року зникли 155 дітей. Це значно менше, ніж за аналогічний період минулого року. Наразі всіх дітей відшукали. Втім, як зазначили в поліції області, з настанням тепла неповнолітні тікають з дому частіше. Більшість таких випадків фіксують в Кропивницькому, Олександрії та Світловодську. Як показує практика та подальша перевірка, найчастіше це у нас майже 40% таких звернень в результаті причин, відповідно чого діти, це невчасне повернення додому. На другому місці серед причин і умов, які спонукали дітей, це, звичайно, конфлікти або негаразди у родині. І є подекуди одиничні випадки, коли це є домашнє насильство або якісь психічні розлади дитини, дроманія, жага до пригод і таке інше.
Протягом року цькували, тягали за волосся та погрожували побити семикласницю однолітки. Але ні батьки, ні вчителі конфлікту між дітьми не помічали. Скандал розгорівся в Первозванівській школі Кропивницького району. Такі переслідування ледь не довели дівчину до самогубства. І що це через шкільних друзів, мама школярки з'ясувала лише кілька днів тому. В чому причина дитячого булінгу? Дивіться далі у нашому сюжеті. Алла Аганесян до школи прямує з торбами підручників, аби здати їх до бібліотеки і забрати документи 13-річної доньки зі школи. Говорить, Лала сюди не повернеться. Її зацькували однокласники. За год от, дійшло от, до кінця вже, коли вже починалися викидування речей, тискання за волоси, обзивання регулярне. Тобто на онлайн там приходили на її телефон скріншоти, я відправила в ювенальну поліцію. Угрози. І останньою каплею було те, що просто вона вже боялася йти в школу, тому що вони сказали, що вони будуть зустрічати її, бити і так далі, всі толпою. Донька у пригніченому стані вже понад рік, говорить жінка. Намагалася якось звести рахунки з життям. Тому регулярно дівчину водила до психолога, шукали причину такого настрою. Але що це пов'язано зі школою, не знала. Тобто я прийшла домой з роботи і узнала о том, что она в очередной раз не пошла в школу, уехала до бабушки, и потом уже бабушка позвонила мне и сказала, что вот так она ей призналась, в чем конкретная причина. Цей же день жінка знайшла донькою написаний вірш. Він був більше схожий на передсмертну записку. З ним жінка побігла до школи. Що між дітьми існує конфлікт, в закладі відверто здивувалися. Ну, я сама шокована в цій ситуації. Якби було вчасно сказано, що нібито Лалу дергали за волосся, щось там ще на неї обливали, десь на території школи її вдарили, побили, погрожували, на це б відреагували. В школі провели розслідування. Аби не розголошувати імен інших учасників конфлікту, на оголошення її результатів журналістів не пустили. Але згодом повідомили, систематичного булінгу в школі не виявили. А от конфлікт серед однокласників дійсно є через інтернет-захоплення. Є конфлікти між дівчатками, але вони характеру підліткового спілкування, довірення таємниць і розповсюдження таємниць. І є така проблема, що спілкування в мережах, і діти знаходять собі віртуальних друзів, і тим самим не знаходять собі друзів реальних, однокласники стають їм нецікавими. Аби з'ясувати все ж таки правду, Алла звернулася до поліції. Там вже проводять перевірку за фактом кібербулінгу. Але результати розслідування, говорить, на рішення перевести дитину в інший заклад вже не вплинуть. Далі, як її витаскувати з психологічного стану, ви ж розумієте, що дитина розуміє, що все, що вона сказала, все, що вона вже сказала, як тепер вона бачить, що все вокруг суспільства, всі вчителі і всі інші не вірять її словам. Зачем їй? Як вона мені говорить, зачем мені було це говорити? Все одно ж це все неправда. Тепер матір шукає доньці іншу школу. Марія Тарасенко, Артур Переханян, телевізійні новини СІБІН. Намагався відкупитися від правоохоронців 20 тисячами гривень чоловік на Кіровоградщині. Так хотів уникнути кримінальної відповідальності за незаконну порубку лісу. 41-річного чоловіка затримали у службовому кабінеті посадовця під час передачі частини хабарям, а це 10 тисяч гривень. Чорному лісорубу загрожує до 8 років позбавлення волі. Затримано чоловіка на даний момент. Найближчим часом йому буде повідомлено про підозру за частиною 3 статті 369 та обиратиметься запобіжний захід. Триває слідство. Капітально відремонтувати обласний центр дитячої та юнацької творчості планують у Кропивницькому. На це вже є 16 мільйонів гривень. Відновити в рамках президентської програми «Велике будівництво» планують покрівлю, зовнішнє оздоблення будівлі, відремонтувати внутрішні приміщення, замінити інженерні мережі та добудувати ліфт для людей, що мають обмеження у русі. Завершити роботи планують до кінця року. Розглядається питання додаткових джерел з державного фонду регіонального розвитку. Ці кошти ми вже отримаємо на наступному тижні. До речі, на наступному тижні ми очікуємо підписання договору підряду і отримання і авансування будівельних робіт.
заборонили транзитний рух вантажівок на в'їздах у Кропивницький. Таке рішення прийняли члени виконавчого комітету міськради. Це дозволить зберегти дорожнє покриття від руйнування у спекотні дні. Комунальники на в'їздах до міста повинні встановити відповідні знаки, а правоохоронці забезпечити контроль за обмеженням руху. Рекомендувати Національній поліції та управлінню Укртрансбезпеки здійснювати контроль за виконанням даного рішення, всім власникам здійснювати доставку грузів по місту у відповідності до коротшого шляху до займаних підприємств. Хто за? Прошу опустити. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Терміново довести його до відома керівництва патрульно-постової поліції. Без батьків та великого скупчення дітей проводить свято останнього дзвінка у Кропивницькому. Його вже відзначили 11-класники міста, зазначила начальниця управління освіти міськради Лариса Костенко. Для всіх інших школярів останні дзвінки у закладах Кропивницького пролунають 31 травня. У кожній школі свято відзначатимуть по-різному. Десь проведуть традиційні урочистості на подвір'ях, десь відкриті уроки, квести чи змагання на свіжому повітрі. Години, коли будуть проходити ці заходи, вони для кожного класу різні. І тому управління освіти виставило на своєму сайті в новинах розклад таких останніх дзвоників. Розклад останніх дзвінків є і на нашому сайті CBN, тож заходьте, ознайомлюйтесь. Ну а ми працюємо далі для вас. Марія Тарасенко розкаже, чи надовго потеплішало. Я ж бажаю всім затишного вечора. Синоптична середа продовжить радувати погодою. 26 травня переважно сонячно та без опадів. Вітер змінних напрямків 2-7 метрів на секунду. Температура трошки підскочить. По області в день температура становитиме близько 22-27 градусів тепла. Вночі 11-16 градусів вище нуля. У Кропивницькому в день до плюс 26 градусів тепла, вночі до 10 з позначкою плюс. Сонце не пище, дощі на голову нальють, карантин послаблений, тому всім бажаю прогулянок і гарного настрою. До нової зустрічі!